Для чорнобильця Валерія Баранікова 2017 рік відзначився важливою подією. Місцеві чиновники виділили врешті-решт територію для скверу героїв-чорнобильців. Валерій Анатолійович говорить, це лише початок. Вірить, що зусиллями чорнобильців пам'ятне місце незабаром буде мати інший вигляд. Таке місце пам'яті важливо не лише для чорнобильців та їхніх родин. Перш за все, це потрібно для молоді, впевнений Валерій Анатолійович. Молодь вже не знає, що таке було в Чорнобиль, що були люди, які пожертвували своїм здоров'ям, устранив таку катастрофу, як мирового значення. Тимчасовий пам'ятний знак прикрашений живими квітами. Пан Валерій радіє, це хтось місцевих. Значить, пам'ятають, ставляться з повагою. Та нерідко у буденному житті чорнобилець стикається з іншим ставленням. Особливо обурює чоловіка, коли чорнобильців сприймають лише як категорію пільговиків. Ображається не тільки за себе, адже з 2009 року очолює районний осередок організації чорнобильців-інвалідів і знає, які проблеми щодня доводиться долати цим людям. Чому я льготник? Я не льготник. Я ціною свого здоров'я потеряв. Льготники у нас, товариші, депутати, судді, прокурори, а я не льготник. Я ціною свого здоров'я заслужив це уваження. І коли водитель маршрут і говорить, скільки у вас розвилось, коли ви уйдете відсюди. Або чорнобильці так довго не живуть. Ну, це нормально, це ненормально. Коли чорствуєш, десь в другому місці. Либо як можна не виконувати рішення суду по оплаті законної пенсії. Валерій Бараніков був призваний як офіцер запасу для участі в ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС 14 серпня 86-го року. Той період життя був нелегким, згадує чоловік. У батька Валерія виявили онкозахворювання, а вдома уваги потребувала маленька донечка. Тому чоловік мріяв якнайшвидше виконати свій обов'язок і повернутися до рідних. А от це от я на дежурстві якраз в бригаді. Ну, темні фотографії. А не бачить, радіацію побити навіть. От, смотрите, все побито радіацією. На посаді замполіта роти разом з іншими прибирав територію станції. Здійснив 22 виїзди на ЧАЕС, отримав дозу опромінювання 25 рентген. Чорнобилець згадує, що не знав, наскільки небезпечно працювати на станції. Не знав, що за 45 діб на ЧАЕС можна назавжди втратити здоров'я. Свій перший день стажування пам'ятає добре. Коли вийшов із спеціального приміщення на території станції, аби подихати свіжим повітрям. Та місцем відпочинку обрав, як потім виявилося, радіаційний могильник. Добре згадує, що просидів так недовго. Сижу себе спокійно, покурюю. Взагалі не курив, ну, поїхав на станцію, ну, треба ж побрагірувати, сигарети старше. Сижу, а в самому щось, ну, жарко, ну, лицо горить, з носа пішла якась слизь. Я ніяк не можу зрозуміти, що це, я ж не розумію цього. Біжить чоловік в білій формі, білий капюшон, типу повара, біле все у нього, і ботинки навіть білі. І що це рукою машить, кричить, я не розумію. В це час мій старший йде з мене і виясняє. Так у нас старшого переключився, каже, чого ти не об'яснив чоловіку, от чоловік теряє здоров'я, тебе під суд треба, не його, його. Ну і так, розійшлися. На станцію возили щодня. Незвично було, що дорогою не бачили жодної людини. Коли ми їхали, так, стаями лошаді, корови на лугах були, стаями. Собак бачили стаями, такими сложившими стаями. На території станції ні мух, ні комаров. Редко-редко вороны пролетали. И когда мы сидели в этом помещении на первом этаже, холл какой-то там был и завешен свинцовыми пластинками, и он этот комар пролетел, и все поднялись, и это, вокруг этого комара, комар живой, это же так интересно, да? У день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС чорнобилець Валерій Баранніков знає, що побажати побратимам. Здоров'я і терпіння. Все остальне у нас є. Здоров'я треба на все. На терпіння і то здоров'я треба. Оксана Ващенко, Кирило Новіков. Новини 51-го.